На подвір'ї Тупичівського ліцею збираються люди з квітами. Це мешканці Тупичівської громади, родичі та побратими, які прийшли вшанувати пам'ять загиблого тероборонівця Миколи Моржова та підтримати його родину. На фасаді ліцею, де навчався боєць, нині встановили меморіальну дошку. З перших днів повномасштабного вторгнення Микола Моржов почав здавати кров пораненим військовослужбовцям, а потім сам пішов добровольцем до військкомату, розповіла його матір Наталія Моржова. Мій син був найкращий. Він був патріот. Він пішов захищати мать свою, жінку і батьківщину. У нього був такий характер, ніколи не бросить в біді нікого, всім допомагав, нікого не обидів. Він був ангелом, він і залишився смерть російським окупантам. Щоб ви здохли всі. Микола Моржов був старшим солдатом та помічником командира стрілецького взводу. Його позивний – майстер. Побратими розповідають, що він добре вмів щось робити руками. Таких людей – одиниці на сотні, тому що в нього була безпрецедентна дисципліна виконання задач. Тобто це була людина, на яку можна було покластися. Він був не просто побратимом, а став для мене другом. Це дуже була добра людина. Дуже енергічна людина, дуже поважна людина, дуже весела людина. Ніколи він не проявляв страху жодного, був готовий виконувати всі поставлені бойові завдання. Загинув Микола Моржов 20 грудня 22-го року під час свого нічного чергування на позиції. Він був першим загиблим у своєму взводі. Це було на межі Донецької та Луганської області. У ході нічного обстрілу він загинув через танковий обстріл. Тобто рядом був приход із танку. Так вийшло, що вночі танк обстріляв позиції і його зачепило осколком. В Миколи Моржова залишилася дружина, матір та молодший брат. Дітей він не мав. Олександра Мілашевська, Валерій Циркун. Новини Суспільне. Чернігів.